Як працює скульптор Борис Чак, наразі можна побачити лише на фото. Митець не запрошує до своєї майстерні, щоб не порушувати особливу творчу атмосферу. У творчості він живе із самого дитинства. У мене сім'я художників. У мене родина художників. Батько художник. Мама була інженеркою, але теж малювала. Старша сестра малювала. Тому і я з раннього дитинства малював, навіть у садочку. І навіть думки не було піти іншим шляхом. Борис закінчив художню школу та художнє училище і став професійним скульптором. Гуляючи вулицями Запоріжжя, він не почувається впізнаваним. Натомість його роботи добре відомі, адже прикрашають різні райони міста. На лавці у сквері Театральному розмістилась зворушлива скульптурна композиція. Це збірний образ літнього подружжя. Одна із найменших за розміром робіт Бориса у місті – меморіальна дошка барду Віктору Берковському. Це прізвище скульптор почув уперше, коли отримав замовлення зробити дошку. Ознайомившись із біографією класика авторської пісні, надзвичайно надихнувся. Зробити, по-перше, нестандартний. Хотілося зробити нестандартну річ. На меморіальних дошках завжди роблять якісь серйозні, суворі обличчя. А мені хотілося зробити розслабленого, тобто вільна людина йде з гітарою. Спробував і от вийшло. Окрім академічних робіт на замовлення, Борис працює над суцільно-мистецькими витворами. Скульптура під назвою «Харон» завоювала перше місце на філадельфійській онлайн-експозиції «Magic Body». Робота створювалася не під виставку, а спонтанно, за покликом власних відчуттів. Саме так завжди з'являються найкращі роботи майстра. Мені, в принципі, коли я це робив. Коли я це робив, було байдуже до будь-яких критеріїв. Я робив від себеньки. І коли такі від себеньки раптом відзначаються професійним, міжнародним журі, зрозуміло, що це комусь потрібно. Це не те, що там зробив, поставив на поличку і забув. Значить, це комусь потрібно.